8746 щодо певного відтермінування деяких позицій, які пов'язані в першу чергу з 7 статті. Тому ми домовились, оскільки і на комітеті, скажімо так, ми отримали, ну, скажімо, не зовсім збалансоване рішення, ми відчуваємо, що можуть бути певні непорозуміння під куполом Верховної Ради, а я категорично проти того, що будь-яке шоу влаштовувалось під куполом Верховної Ради. Ми повинні світу показувати, що українці – це нація, яка може консолідуватись. До речі, сьогодні 74-66 ще раз показала, що можна домовлятись, і ми спроможні цього. Тому ми з міністром освіти Лілією Михайлівною Гриневич, з головою комітету Гопко-Ганною Миколаївною домовились провести круглий стіл для того, щоб міністр освіти не в якийсь спосіб, да, хтось про щось там каже. Вона особисто готувала це питання, вона мала відповідні зустрічі з нашими європейськими колегами, вона може зараз висловити свою позицію. Справа в тому, що мені хотілося представити вам аргументи на користь цього законопроекту. І ці аргументи, як ви побачите, вони в першу чергу є освітніми аргументами. Освітніми, я наполягаю на цьому. Ми не робимо це тому, що від нас хтось вимагає збільшення цього періоду впровадження. Я хотіла б внести корективи невеличкі. Ми не говоримо про відтермінування. Ми говоримо про збільшення періоду впровадження. І я зараз вам це поясню. Я просила своїх колег роздати кожному з вас операційний план на перехідний період. От цей операційний план на перехідний період зроблений з 2018 по 2022 рік з тим, щоб з 1 вересня 2023 року ми могли повною мірою імплементувати статтю 7. До того часу також буде прийнятий закон про загальну середню освіту, зрозуміло, в якому можна врахувати особливості моделей, пов'язаних з різними школами для різних національних меншин. Тому що при цьому треба врахувати їхню специфіку. А саме, стержнева ідея для нас є одна. В українських школах діти повинні за час здобуття повної загальної середньої освіти повністю на чудовому вільному рівні оволодіти українською мовою, як державною. Це державна мова. Інакше в них обмежений доступ до професії, обмежений доступ до вищої освіти, до посад і так далі. Тому це наш обов'язок. Це перше. Друге, для нас дуже важливо зробити це в справжній спосіб. Якщо це реформа, вибачте, це гасло Міністерства освіти і науки. Як не просто гасло, ми так стараємося цьому принципу слідувати. Якщо ми робимо реформу нової української школи, то ми робимо в неї інвестиції, ми повністю переучуємо всіх вчителів, ми повністю перевидаємо, робимо зовсім новий зміст освіти і підручники. Тобто це реальна реформа, а не розмови про реформу. Якщо ми хочемо, щоб ми справді зробили так, аби в школах, які сьогодні навчають повністю мовами національних меншин, ми змогли в частині з них, наприклад, якщо ми говоримо про угорські школи чи про румунські школи, це є школи для дітей, мова яких належить зовсім до іншої мовної групи. І щоб їм вивчити українську мову, їм треба більше часу, ніж, наприклад, для дітей російськомовних чи навіть дітей польського походження, слов'янської групи мов. Для них потрібні інші методики викладання, для того, щоб вони могли освоїти українську мову. І зрозуміло, що запроваджувати предмети українською мовою можна для них тоді, коли вони володіють цією мовою. Якщо вони в Берегово розмовляють вдома угорською і на вулиці угорською, і всюди чують угорську мову, то їх треба навчити в школі українську і починати впроваджувати поступово предмети українською мовою. Інакше ми можемо все зробити, як дуже часто робилося протягом цих років незалежності. Поставити галочку – нічого не відбудеться.
Ми можемо надрукувати підручники українською мовою, а їх будуть далі вчити російською мовою. Тобто, ми розробили реалістичний план. Що нам треба зробити, щоб ми реально змогли навчити дітей в усіх школах України володіти вільно державною мовою і переключити вчителів, щоб вони могли також говорити і навчати українською мовою? Перш за все, я хотіла б звернути вашу увагу, значить, цей план, він є докладно розписаний, ви його можете вивчати і дивитися. Уявіть собі, що зараз весь цей обсяг робіт, коштів і часу, тому що тут не тільки гроші мають вагу, тут має ще час вагу. Як не можна народити, виносити дитину, ти мусиш за 3 місяці, а треба 9 місяців, так само ми можемо спрофанувати цей перехід. Якщо ми хочемо втиснути весь цей обсяг робіт, часу і людей в 2 роки. Крім того, я хочу вам нагадати, що в нас йде реформа нової української школи. В зв'язку з цим в нас йде новий зміст освіти, нові підручники. І ми, наприклад, цього року друкуємо 17 мільйонів примірників, а завжди друкували всього 9. Тобто поліграфічні потужності України не витримують такого навантаження. І це дуже серйозно, тому що це є окрема взагалі тема. Але що я хочу сказати? Ми повинні розрахувати реально цей календар так, щоб весь цей обсяг робіт зробити. Сьогодні у нас які основні виклики? Почнемо з вчителів. І так, взагалі, скільки в нас в таких школах навчається 385 тисяч дітей? От взагалі в нашій системі освіти навчається 3,8 мільйона дітей. І ми маємо сьогодні 623 школи, де навчання ведеться мовою національної меншини, і 661 школу, де є класи із мовою меншини і класи з українською мовою. Обсяг – це 12 тисяч вчителів, з них 1 тисяча вчителів – це є вчителі української мови, і 11 тисяч вчителів-предметників, які викладають мовою національної меншини. Для прикладу, 30% вчителів, які викладають мовою національної меншини, наприклад, в Чернівецькій області, вони всі здобули закордонну освіту, вони навіть не навчалися в Україні. І вони самі не говорять українською мовою, не те, що не можуть нею навчати. Тобто, перед нами є значний виклик, тому що ми повинні навчити цих людей, тому що ці люди, вони готові працювати. Більше того, ми, коли починаємо спілкуватися безпосередньо з освітянами, вони прекрасно розуміють, що треба збільшувати обсяг української мови. І ми зараз фактично досягнули досить збалансованої моделі, але не про неї сьогодні мова, бо це предмет зовсім іншого законопроекту про загальну середню освіту, яку модель ми пропонуємо. Але я зараз все-таки про цей період. Що далі? Це вчителі, яким треба зробити курси підвищення кваліфікації, яких треба перенавчити по термінологічному апарату, тому що навіть для вчителів, які навчали весь час російською мовою, для того, щоб вони не калічили, для того, щоб вони правильною мовою навчали дітей і оволоділи термінологічним апаратом, а в нас найбільше таких шкіл, власне, тих з російською мовою навчання, тому що з цієї кількості шкіл, таких шкіл є понад 100, вірніше, понад 500, 570, чітко кажучи, російських шкіл. І нам потрібно цих людей переключити, щоб вони нормально почали викладати українською мовою. Далі, підручники. У нас загальний тираж підручників виходить на 5 років 69 мільйонів примірників. Це величезний тираж. Зробити щось подібне за короткі строки просто неможливо. Це взагалі, це
щось сказати і не зробити. Вибачте, ну це неправильно. Ми всі відповідальні за наші кроки, які ми робимо. Тобто інша складова – це забезпечення змістом, відповідним супроводом. І нарешті ще інша складова – це коли є нормальний поступовий перехід. Коли батьки бачать, що їхня дитина, яка володіє, наприклад, угорською чи румунською мовою, переходить в п'ятий клас після початкової школи, її вчили в початковій школі українську мову, але вона ще в цьому віці 9 років не володіє добре цією українською мовою, але буде володіти краще. Але їй для цього потрібно, наприклад, ще 2 чи 3 роки. А згідно з тим, як ми плануємо, вірніше, як заплановано було з перехідними положеннями, вона з 5 класу повинна вчити математику і всі предмети вже українською мовою. Вона не буде ні українську мову знати, ні математику знати. Тобто є якась логіка освітнього процесу. Ми спочатку даємо словники, запроваджуємо білінгвальний підхід. Діти вчать термінологію рідною мовою і українською мовою. Поступово, коли діти починають володіти українською мовою, ми впроваджуємо більшу кількість предметів українською мовою. Є педагогічна логіка. І якщо ми робимо в інший спосіб, шановні колеги, ми ламаємо дітей через коліно. Це може призвести тільки до відкидання. А для мене особисто, і я думаю, що для багатьох тут присутніх, важливо, щоб те, що ми зараз зробимо, це були незворотні зміни. А не щоб ми породили зараз величезний спротив, тому що він алогічний з точки зору освітнього процесу, і в результаті загубили цю ініціативу. Тому це треба зробити дуже виважено, з забезпеченими ресурсами.